коли росіяни окупували частину громади, секретарка голови громади Ольга подбала, щоб в окупантів не було бази з персональними даними місцевих жителів. Вона завантажила базу в хмарне сховище і видалила з робочого комп'ютера. Пароль і логін вона надіслала сестрі в Київ, щоб та зберегла, і видалила повідомлення з відправлених. Супергерої спротиву серед нас.